она кому принадлежит? Никому не принадлежит. Такой безлад. На початку 90-х ці очисні споруди своє існування припинили. Завод, на балансі яких вони знаходились, ліквідували. І жителі села Піски залишилися з викидами наодинці. Так, з татком ми ходимо по воду майже за кілометр. Ну, звернувся до санстанції. Санстанція сказала, що це повинна вирішувати ваша місцева рада. Місцеві сказали, звертайтесь до санстанції. Там казали, що якісь різноманітні домішки в 1000 разів перевищують. Каже, що цією водою не можна навіть митися. Не то, що її вживати, каже. Саме звідси починається озеро нечистот, але декілька тижнів тому Житомирська обласна екологічна інспекція цього не побачила. Запах слышите? Экологи этого почему-то не заметил. Смотрите, тут деревья усохли. Ну, нас, вони хотіли, щоб ми їздили на баланс, але ми їх не взяли на баланс. А чому? Ну, це ж відповідальність. Якщо забирається вода з першого поверхневого горизонту, який не має зверху водоупора, відповідно, можливість забруднення існує. І існує багатопроцентна. Що там такий локальний конфлікт проходить, я не можу сказати. Я, наприклад, не бачу, що там є якась проблема.